Перший рекреаційний пункт обладнали і на Мукачівщині. Між двома населеними пунктами – Павшином і Нижнім Коробцем. Альтанки, гойдалки, смітники, санвузол, мангал для шашликів – одним словом, все необхідне для комфортного відпочинку. Облаштували лісівники і поки що єдиний у подібних відпочинкових зонах Закарпаття – волейбольний майданчик. Місце обрали не випадково. Тут був сінокос, да? Люди зупинялися і постійно десь тут собі ставали на якийсь відпочинок, щось якесь їли і так далі. Треба було збирати за ними бумаги і так далі. Значить, було прийнято рішення. Люди практично вже будуть бачити, що зайшли і десь окультурно трохи, і будуть і той мусор десь у ті бачки викидати, і будуть мати де відпочити. Дійсно, місце таке популярне для туристів. Бачили, що є для того, і для того створили це місце відпочинку. Є для місце для дітей погратися, є відпочити і поіграти в волейбол. Ініціативу лісгоспів облаштовувати подібні відпочинкові зони підтримують і місцеві чиновники. Щороку ми проводимо прибирання Мукачівського району, всі служби, всі управління, і РДА, і наші структурні підрозділи, всі виходять на толоку. Ми всі прибираємо. Саме цю ділянку та Берегівську трасу ми цього року прибирали з допомогою лісівників. Ми дуже багато тонн сміття або кубометрів вивезли звідси. І, дійсно, люди багато сміття викидають. І те, що є такі облаштовані майданчики, це дуже чудово. Рекреаційні зони лісівники облаштовуватимуть і надалі. Адже вважають, це спонукатиме людей не смітити у лісі, зменшить ймовірність виникнення пожеж та забезпечить культуру відпочинку. А це крок до життя по-європейськи.